Друзі, всім доброго вечора. Ми з Дімоном. Привітайся. Привіт. З помічником. Нам сьогодні приїхала чергова посилка від нашого товариша, від Сергія Анатолійовича. Всі ви його знаєте. Наш колектив знає Сергія Анатолійовича. Людина з великої букви. І ми від нього отримали посилку. Ми тут замовляли корма для наших котиків, для собачки. Ну, зараз з Дімоном разом і розпакуємо. Самий головний розпаковщик іде. Це ж тут його тема. Уже прийшов. Знаючи Сергія Анатолійовича нашого, ми знаємо, що він по-любому щось сюди впихнув, якісь смаколики, бонуси. Ой, бо... Уже я бачу, що там робиться. Так. Ну, по-перше, да, оце бонуси. Це нашим котикам. Дивись, ану, таке. Воно. Так. Так, ану, він зараз сам подивиться, що йому треба. І що? І що? Добре. Не знаєш, з якої сторони підійти? Не обов'язує. Да, там те, що ти любиш. Ні, це... Це мені, так? Да? Ні. Це Дімону нашому. Дякую, Серік. Мотька. А Мотька все на зуб перевіря. Так, а ну що це прийшло? Так, це ми замовили. І що то буде? Це капець. Підожди, нехай. Це ми замовляли йому, вже розпробували, вірніше вони розпробували. Це дуже цікавий такий двохшаровий корм. Подушечки зсередині з начинкою. Я, до речі, одну куштував раді цікавості. Така смачна. Так, і Мотька вже ось. Можемо при вас і продегустувати. От відкрити там пакет, одну штучку чи скільки йому дай. Ану, зараз Мотя вам покаже, наскільки це смачні смаколики. Дивіться. Задоволення. Нарешті дочекався Мотька корма, бо корма закінчується. Диви, полізло. Моть, та куди ж ти пішов? Ого. Ужас якийсь. Знімай його, цього помічника. Так, це ми замовляли нашому собачці, Жучкові. Це я буду, візьму з собою деяку частину цього корму, сумку, пакетик. І ми звикли як? Я приїжджаю з роботи, і Жук мене зустрічає з роботи. Я по-любому йому якусь даю якийсь смаколик. Це такої крупної фракції. Така, омо. Ну і що там? Мотько, ти такий хороший. Так, о, це бонус. Консерв. Омбо, ану, покажи, як він треться. Дивіться, яка морда, боже, треться, господи. Розумієш, що це все його? Ну і що це? Що це йому ти скажеш? Ну? Ну миша, не мишеш? Так. Це що? Це, Мотя, не тобі, це для песика. Це для дядька, це Серік, знову бонус, дякую, друже. Ложи. Тихенько, там обережненько треба. Ух ти. А це що? А це я знаю, що це. Ну це не для реклами, так зробимо. Це, походу, для нашої Олі. В неї було, у моєї дружини Олі, було день народження. І серенький же не зміг також, щоб не привітати. Лікерчик такий прикольний. Так, закриваємо як фірму, ховай. То, Мотя, то не для тебе. Так, це ліхтар. З Аліекспреса ми купляли, але він у нас перестав працювати. А так як Сережка, він спеціаліст дуже великий в цьому ділі, він нам його починив. До речі, маленький, класний такий ліхтарик із такими, і бокове світло є, і клас. Дякую, Серік, за ремонтик. Так, що там ще є, показуй Моті. Ти Моті ж давай показуй. Так, а ну поки покажи, що. Так, він зараз моє, да, моє. Ой. Це такі теж ласощі для котика. О, Боже, як треться, випрашує, ох же жі. Миша така мала. Це, дивіться.
Гризе, гризе щось. Не дивіться, щас розпакуємо. Дивись. Також ласощі для котика. Блін, це ти, Серік, їх балуєш. Так, зараз він ящик уже зламав. Важке. До речі, ми його важили 5 кілограм. Його вага. Здоровий такий мужик. Мамку свою як скрути, грається, як скрути, як заламає. Вона тільки аж пищить. А ну що там? О! Це такий, я б їв би. Ого-го! А це ж? Ого-го! Опа, це точно моє! Це випало, оп-оп, це бонус мені, жартую. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Тут ще одна. Тут, Серік, ти нас розбалував. Ну нічого, ми в боргу не залишимося, як то кажуть. Ой, ну куди ти? Ось, дивись, дивись, мать, корм. Це на цілу банду, тобто, Мотя, поділиться з мамкою також. По-любому. Дивіться, що робить. Поділиться з мамкою, не в одну хар, як то кажуть. Поняв? Поняв. Все. Друзі, отак і дивіться, який, ніфіга собі, презентик. Тут а скільки всього. І Олі, і Дімі, і Мігі перепаде. І саме головне оцим бойцам. Це саме головне, друзі. А хто додивився відео до кінця, всім дякую. Всім дякую. Всім до нових зустрічей. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь. І все буде в нас добре. Друзяки, нам також прийшов презентик от Сережки нашого Анатолійовича. Оп. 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 Скільки всього, Боже, скільки всього. І Олі, і Дімі, та й мені, і мені. І він уже моть. А це, Серік, це що, це бонусом, да? Посилки. Це бонусом, я так поняв. Все. Дякую, Серік. Величезне. Все чудово. Все доїхало, все гарно. Навіть ліхтарик мій улюблений поремонтував, Сережка. Ну, буде Дімен, значить. А так все добре, все класно. Маленька добавочка до відео. Маленький додаток до відоса. Я думав, цей корм запечатаний. Перепитав у Сережки, кажу, по-моєму ж ми тут щось ти, по-моєму, не тому посилку положив. Щось дуже багато, я менше замовляв. А він відкрий, каже. Відкрий, відкрив. І тут а знову. Скільки всього. Давайте передивимось. А ну, Діма, допоможи мені. Боже. Боже, я так розумію, С це собачка, да? Да, С, да, ось дивіться, ого. А це собачки, ці собачки. Хи, це котики. Прийшов ось, оп. Так, знову прийшов, ніфіга собі. С це собачка. Це, я так розумію, різні смаки тут, да? Та це він у нас перець. Це котику. Це для стерилізованих. О, це тобі. Це стерилізований. І це тобі. Поняв? Це теж котиком звичайний якийсь. Йо-моє, клас. Скільки всього. Тоже, котиком теж звичайний. Да, Серік. Оце воно. Ну, дегустатор прийшов уже, то що? Так, опаки нерви мать. Мотька, це такий у нас мотьком малий, мотька. Хороший котик.